Вітаю всіх шанувальників українського півдня, з вами я, Лідія Григорєва. І сьогодні в студії ми будемо говорити про мед, його користь і будемо говорити про відкриття власної справи. В студії у нас два Олександри. Олександр Синюк, голова громадської організації «Земля Таврії» та Олександр Борисовський, заступник голови громадської організації «Херсонська обласна спілка бджолярів». Бачите, як незвично я вас представила, про що будемо говорити, два Олександри. Що вас об'єднує взагалі, крім імен? Крім імен, ну, мабуть, скажу так, нас об'єднує громадська організація «Земля Таврії», підтримує в рамках, я думаю, Олександр Дмитрович скаже, в рамках канадського проєкту, підтримує розвиток бджільництва на Херсонщині, розвиток цієї, ну, можна сказати, міні-галузі в Херсоні. От, тому що, ну, бджолярі були розрізнені, завдяки входженню громадської організації «Земля Таврії» було створено першим нашим головою, який був, велика дякую йому, Лавриненко Юрію Миколаївичу, йому було створено асоціацію, спілку бджолярів на області в Херсоні. І на даний момент «Земля Таврії» активно підтримує наш рух вперед. Ну, я доповню, гарне питання ви задали, я ж зразу так не зорієнтувався, що краще сказати. Мабуть, ви знаєте, об'єднує нас бджола. Да? Це божа тварина, яка допомагає всім нам не тільки бути здоровими, але й задуматися над тим, що якщо ми даємо можливість розвиватись їй, то вона дає можливість нам краще себе почувати, бути здоровими, робити ту справу, яка приносить задоволення і добробут нашим бджолярам, робити нашу справу, допомагати бджолі, скажімо так, розповсюджуватися на всіх теренах нашої України. Тому що якщо ми не будемо зберігати цей вид тварин, то ви знаєте, що людство вимре. Тому наше завдання – допомагати один одному, щоб бджола мала можливість і подальшому виробляти якісні продукти для наших споживачів. Це нас мед на столі, а от корисність доведена віками і тисячоліттями. Так, Олександр? Так. Ну, а ви якби це прокоментували? От дивіться, є научні роботи, в яких сказано, що знайдено мед, якому там тисячі років, і він не скис, він не пропав, він не спортився. Чому? Тому що це, ну, джерело найбільш, наверное, корисних, найбільш потужних імуномодуляторів, найбільш потужних вітамінів, амінокислот, тому йому нічого не буде. Він буде, якщо він буде в користуванні у людини, він поповняє амінокислотами ті амінокислоти, які є в організмі людини. От. Ну, наприклад, наскільки я знаю, там у людини основних амінокислот у людини 24. От у меді, в окремих видах меду, їх 22. От, тобто це найближче до людини продукт, яким людина може користуватися без шкоди, а навіть з користю для свого здоров'я. Це за умови, що мед справжній, так? Так, саме так. В цьому питанні ми якраз дуже опікуємось, тому що завдяки грамотному супроводженню ми можемо отримати якісний мед. Це мається на увазі і як відноситься до справи сам бджоляр, чи використовує непередбачені препарати, які шкодять в подальшому якості меду. І завдання якраз полягає наше в тому, щоб до споживачів дійшов якісний сертифікований мед, який має пробу відсутності антибіотиків, певні вологість, да, ну, Олександр може доповнити. І завдяки цьому ми говоримо на наших заходах постійно, що ви купуєте, херсонці, якісний сертифікований мед. І у херсонських бджолярів від локального місцевого виробника. Це завдання, яке це і цілі, які ми переслідуємо на кожній зустрічі з споживачами. Олександр Олександрович, от розкажіть про свою пасіку. Де це відбувається, видобування меду?
Невже ви оце те, що одягаєте? Як це називається? Вдіваємо маску бджолера, вдіваємо, є вона у нас. Дивіться, пасіка моя розташована біля Дарівки на Інгульці. Вона розташована там тільки на зимівлю, а взагалі з весни, як тільки починається цвітіння медоносів, я беру свою пасіку і поїхав по... А як ви берете в руки? Вантажу на возик, вантажу собі в буса вантажного. От, і поїхав зі своїми бджолами. Ну, ви доволі молода людина, справді? От серед бджолярів приходить от молодь, да, все більше? Чи як от з вікового? Ну, я вам скажу з нашого досвіду, коли ми збираємо бджолярів на наші конференції, ми бачимо, що кількість молодих людей в цій справі збільшується. Але насправді основна доля, скажімо, цих людей, які займаються цією божою справою, це все-таки люди більш старшого віку. Це може бути прибутковою власною справою? Так. Насправді це один із небагатьох бізнесів, який має дуже високі показники рентабельності і період окупності. Тому що, ну, вклавши кошти в цей сезон, ну, мається на увазі, якщо ми говоримо про новачків, вони можуть вже перші свої кошти відпрацювати за там, перші 6-8 місяців. Але потрібно не забувати, що потрібно вкладати в інфраструктуру. Олександр правильно сказав, в нього пасіка кочується, йому потрібно вкладатися в техніку, яка перевозить, в інвентар. Запитаємо, да. Що починали, чи багато вже... коштів було б для стартового капіталу, де ви їх взяли? Дивіться, у мене був сумний досвід спілкування з бджолою. Колись я допомагав перевозити бджіл, то вони не кусають, вони жалять. Ну, то вони мене так нажалили, що я роки зотри, мабуть, до меду зовсім не підходив. От не підходив. От. А потім щось так сидів, думаю, мене один товар займається медом, другий займається, ну, бджолами. От, кажу, навчіть. З чого треба почати? Почати треба 5-6 вуликів, 5-6 сімей взяти. Ми у травні місці, в початку травня, поїхали у Львів, у Броди. Купили пчелопакети, привезли сюди в Херсон і з того почали. До цього треба було, значить, на 6 бджолосімей потрібно було вулики. І ще про запас 2-3 вулики треба було розділ сім'ї, щоб для боротьби з раїнням треба було розділяти сім'ю. От, треба було елементарний інвентар, там, це димар, треба було маску, треба було рамки, там, ну і багато-багато чого. 100 тисяч вклалися початкових? Я думаю, 1050-60, мабуть. Ну, це для того, що хто думає, щоб молодь приєднувалася, тому що 50, не варто їхати 60. За кордон, все-таки варто піднімати Україну. Ну, я вам скажу, трошки не згоден з Олександром Дмитрійовичем по поводу окупаємості, тому що, ну, як правило, і мене на це настроїли, що вийдеш невеличким плюсом на третій рік. Ну, якщо мається на увазі, да, з тому, більшими що, ресурсами. Тому що ходиш. Якщо брати тільки під себе, для себе 2-3 вулика, але затрати підуть такі самі. Тому що треба інвентар такий, як медогонка, він потрібен як на один вулок, так і на 100 вуликів потрібен медогонка. Тільки вона різна по конфігурації, але вона потрібна. А який ви самі мед'їсти? Свій. Ну, я розумію, який там акація, гречаний, ну, чи якусь пору року інші, от я. Хороше питання, так. Я вам скажу, я віддаю перевагу соняшниковому меду. А чого? Соняшниковому. І я всім кажу, що соняшник – це найбільш насичений мед. Найбільш насичений. Мед, оце, у нас він тут є на столі? Його нема тут. Але це не він оце впереді? Це квітковий. Це квітковий, так. Ну, можливо, цей? Ну, можливо. Можна відкрити. Ну, може бути, що да. Там. Тому що соняшниковий мед, він найбільш насичений цими амінокислотами, близькими до амінокислот організму людини. От. І, ну, для мене він найбільш яскравий по вкусовим. А от по коричневий мед, це що?
Коричневий мед, так, це гречка. Гречка, да, це гречка. Така. Це гречка. Ну, ви розумієте, у кожного ж свої переваги, свої, якби... Так нас привчили акацієвий, там ще якийсь... А, ну, чому акацієвий мед? Акацієвий мед, він нейтральний. Акацієвий мед, він... Текучий. З нього можна робити... Ліки для всіх, для того, у кого є алергія, для тих, у кого немає алергії. От. Він найбільш такий у застосуванні легкий. То, що взяв з банки, налив його там, чи ложкою черпанув, з'їв. От. А всі інші меди, крім акації і липи, всі інші меди, вони кристалізуються. От. Не сахаряться, як кажуть, сахаряться. Ні, не сахаряться. Вони кристалізуються, вони впадають в кристали. Кристали більші, кристали менші. Тобто найбільш кристалізований мед – це соняшниковий мед. Його вже у цьому 19-му році, у мене він, мабуть, днів через 7 вже закристалізувався. Його вже... Скільки років можна вживати? Мед? Да. Все життя. Ну, наприклад, це ця баночка. Скільки... З якого віку? Да, ну, ні, ну, дивіться. От його видобули... Напротяз якого періоду? 10 років, чи ну, скільки от, буде зберігати? Дивіться, він не портиться, той мед. Мед не портиться, зовсім не портиться. Тому його можна вживати як сьогодні, завтра, і післязавтра, і через 2, і через 3 роки, і через 5. Ну, тобто можна купувати і на запас великий. Звичайно, тільки якщо вони пролежать ці запаси, той, хто любить мед, забуде про запас. Давайте поговоримо про ваші ярмарки. Коли з вами херсонці можуть зустрітися, щоб вони були трішки прогнозовані? Як прийшла ваша ярмарка нещодавно, що відбувалась біля ДКТ? Багато людей прийшло? Багато? Так, так. Олександр, ну, більше скаже за останню ярмарку, яка була біля ДКТ. От дивіться, ми почали з того, що провели свято меду. Да, це було перше, я зараз можу доповнити, це була перша наша така ініціатива в Херсоні провести для херсонців свято меду, на якому познайомили вперше наших виробників з споживачами. До цього всі вони, майже ті люди, які були там на святі, вони продавали свій мед оптом. Да, тобто не було можливості, ну, не було навіть, не бачили, скажімо, споживача свого розділів. Потім, коли ми привезли невеликий фотоаналіз для групи нашої робочої, вони зрозуміли, що потрібно і внутрішній ринок наповнювати своєю продукцією. Чому експортери забирають мед і він, скажімо так, їде за кордон, а наші споживачі цей якісний мед не можуть отримати? Тому, може, платили дуже добре. За такі закупки чи ні? Ні, от ви розумієте, ми їздили з Олександром Дмитрійовичем у вересні місяці були в Польщі. Угу. І це, мабуть, дало такий поштовх до того, що треба завойовувати внутрішній, переорієнтуватись на внутрішній ринок. Ціни на зовнішні, ну, тобто на експортерів, якщо працювати з експортером, це буде трошки більша ціна. Якщо працювати з заготовувачем, то це буде трошки менша ціна, але вона невигідна для бджолара. Невигідна. Тобто у вас за низькою ціною скуповували мед дуже? Питання стоїть в тому, щоб знайти для їхньої справи більш додану вартість. Да? І цю додану вартість може надати споживач. Правильно каже Олександр, що на виставках в Польщі, де ми зустріли колег виробників з Білорусі, вони всі в один голос кажуть, що ми не маємо питань з реалізацією меда. Він у нас весь скуповується нашими місцевими споживачами. І потім вони задумались після цього, а чому ми це не робимо? Чому не можемо надати цей якісний мед? Да, він не йде в такій кількості. Але ми говорили тоді, коли ми проводили цей аналіз для наших бджолярів, що хай це буде там 15% від цього, скажімо так, откачаного меду на внутрішній ринок, а інші там 85% на опт. Але з кожним роком все більше і більше кількість людей буде мати можливість куштувати якісний мед. Ну, запросіть на ярмарки, коли наступна? Наступна ярмарка буде в юбілейному, з 26 по 28 лютого. Потім у нас заплановані... 6-7 буде на ДКТ. В ДКТ. Так, також планують в квітні. На Шумінському біля супермаркету «Україна». Потім будемо в червні
вже, мабуть, буде свіжий. Де в червні буде, ну, саме, мабуть, такий, як споживачі люблять, такий текучий, свіжий мед. Так. Це, як кажуть, у нас майський, акаційовий, липовий. Він буде жидкий. Мабуть, що буде рапсовий мед. Да. Рапсовий, бо якраз рапсові культури від багато буде бджолопродукції. Ми говоримо зараз тільки про мед, але буде і свіжа пильця, мабуть, да, уже буде і забрус свіжий. Це ті продукти від бджоли, які, мабуть, не поступаються своєю, скажімо, своєю якості і користю для споживачів. Маточне молочко, гомогенат, ми можемо ще тут. Олександр Олександрович, ви теж запросіть на ярмарку. Ну що, я всіх херсонців... Ви будете персонально там? Звичайно. Ну, ти запросуйте. Я всіх херсонців запрошую до нас на ярмарки. Значить, дати проведення наших ярмарок ви можете побачити. У нас є сайт med.ks.ua. От, заходьте на сайт, дивіться оновлену інформацію. Дати ми вже озвучили. Мабуть, що проведемо ще свято меду ми у серпні. На медовий спас. Приходьте, куштуйте, купляйте. Ціни від херсонських бджолярів, ціни гуртові, скажімо так. Ну, треба додати, будьте здорові, мабуть. Ну, і звичайно, будьте здорові. Будьте здорові, споживайте нашу продукцію і будьте здорові. І сьогодні в рамках тижня здоров'я Українського півдня говорили про мед, його користь, і говорили також, як відкрити, можливо, комусь і власну справу. І ми будемо і продовжувати говорити на такі добрі теми. Я думаю, що ми зустрінемося ще раз в студії з вами. З вами була я, Лідія Григорєва. До зустрічі. Привчайте своїх дітей до якісного продукту.